наших уважаемых. Александр Андреевич. Уважаемые родители, дорогие ребята, к нам сегодня обращается Харьковский городской голова и поздравляет с окончанием учебного года. Дорогие выпускники, уважаемые родители и учителя, прозвенел последний звонок. И я поздравляю всю многотысячную школьную харьковскую семью с окончанием учебного года. У большинства ребят впереди беззаботное время, каникулы. Отдыхайте, путешествуйте, общайтесь с друзьями. И пусть в эти дни вам будет весело и интересно. Выпускники прощаются со школой. Перед новым стартом в самостоятельную жизнь. Вас ждут победы, которыми вы будете гордиться. Ждет множество новых возможностей и знакомств. Но какими бы яркими ни были новые встречи, не забывайте о самых близких и родных людях, родителях. Благодарности и уважения никогда не бывает много. Семья – ваша опора, основа дальнейшего успеха и поддержка на всю жизнь. Хочу сказать спасибо коллективу харьковских учителей за высокие результаты ваших учеников, за любовь к ним, за творческий и человеческий подход к работе. Дорогие выпускники, вы юные, такие разные и интересные. Вы будущее этого города и этой страны. Образование сегодня открывает практически любую дверь в науку, бизнес, политику. Как сказал Сократ, в каждом из нас есть солнце. Просто дайте ему светить. И я искренне желаю вам удачи на том пути, который вам предстоит. Желаю здоровья, настойчивости, уверенности и сил. В добрый путь. Харьковский городской голова Геннадий Кернес. Дорогие ребята, по традиции, в конце каждого учебного года на празднике последнего звонка мы подводим итоги прошлого учебного года и награждаем лучших из лучших. Сегодня на нашем празднике я хочу вручить грамоты победителям третьего тура Всеукраинской Олимпиады, а это область, ребята, у нас их 6 человек, вручить эти грамоты, сказать спасибо детям, вы молодцы, вы наша гордость, и поздравить, конечно, с окончанием учебного года. Итак, Департамент освіти і науки Харківської обласної державної адміністрації нагороджує дипломом Поляшенко Аліну Сергіївну, ученицю 11 класу, як учасника другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН в секції екологічно-безпечні технології та ресурсозбереження базовий предмет фізика. Випускники навіть дипломом Департаменту освіти і науки Харківської обласної державної адміністрації нагороджується учень 8 класу Силка Ярослав, який посів 3-е місце на 3-му етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з трудового навчання. Вітаємо, Ярослав! Дипломом 3-го ступеня
учень 9 класу, який посів третє місце на третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії. Науки Харківської обласної державної адміністрації нагороджується Вінських Давид, учень 11 класу, який посів третє місце на третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з економіки. Давид отримує 2 грамоти Департаменту освіти і науки. Дипломом нагороджується Двінський Давид, учень 11 класу, у другому етапі Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України в секції «Мультимедійні системи, навчальні та ігрові програми і базові предмети, математика». Я вітаю Давида. І, мабуть, не випадково, за рішенням педагогічної ради Харківської гімназії 172, Двінських Давид визнаний кращим учнем гімназії 2015-2016 року. І зараз подані всі документи на нагородження стипендією Харківського міського голови. У спортивному житті гімназії на